Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Веня Голубова. І далі коротко про основні теми випуску. Танці та лицарські бої. На території городища Дикий сад свято відзначає 24-річчя від початку розкопок та День археолога. Що нового тут знайшли та про плани на майбутнє – далі у випуску. Сьогодні ми охоронили. Миколаївська козацька громада запросила школярів міста та їхніх батьків на урок з історії козацтва «Просто неба». Всі бажаючі зібрались у парку «Перемога». Свій навчальний рік учні загальноосвітньої школи номер 24 мікрорайону Матвіївка розпочали на алеї козацької слави. Тут вони отримали урок не тільки з історії козацтва, а й бойових мистецтв. У ці хвилини в Миколаєві триває 13-й міжнародний фестиваль пісні старого яхт-клубу. Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, скинулися до купки. І про ці та інші події більш докладно. З 1 вересня в усіх пологових будинках країни має розпочатись видача наборів «Пакунок малюка», який містить першочергово необхідні речі для немовля. Чи вступила в дію урядова програма, дізнавалась наша знімальна група. Пологовий будинок номер 3. Тут лікарі з журналістами не спілкуються. На момент зйомок – жодної породіллі. Ті, хто виписуються, під програму уряду не потрапили. Ситуацію з видачею бейбі-боксів пояснили в Департаменті соціального захисту населення Миколаївської облдержадміністрації. Ця підготовча робота, яка була необхідна, вона на даний момент проведена. Укладений договір на поставку пакунків малюка, також проведена робота фінансового забезпечення. Тому кожна жінка, яка народила включаючи 1 вересня і далі, вона отримає пакунок малюка. Перші поставки пакунку малюка, вони заплановані на 10 вересня. Загальна вартість речей в кошику – 5 тисяч гривень. Право його отримати має кожна породілля протягом 30 днів після пологів. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаїві готуються до святкування Дня міста. На розі проспекту Центрального та вулиці Соборної триває реконструкція частини пішохідної зони та газонів. За тиждень тут буде фотозона. Ідея створити на цьому місці до дня народження Миколаєва фотозону виникла 3 тижні тому. До її реалізації залучили спонсорів та сили Департаменту житлово-комунального господарства. Ініціатором робіт виступив колектив комунальної установи «Агенція розвитку Миколаєва». Здесь должна бути зона відпочинку для молоді. Тут має бути зона відпочинку для молоді. Власне, не тільки для молоді, для всіх. З можливістю підзарядити мобільні телефони. Зараз вигадали таку лавку дизайнерську. В тому місці, де у нас зараз клумба велика. Плюс цю зелену зону облаштувати. І в цілому показати на цій частині скверу, як буде організований далі весь простір сквера, де розташований пам'ятник засновника міста Миколаєва. І в цілому вулиці Соборної. Реконструкція почалась 2 дні тому. Вартість поки невідома. Вже під час робіт обсяг їх збільшився. По цифрам зараз сказати нічого не можу. Той пакет спонсорський, який... По цифрах зараз сказати не можу. Той спонсорський пакет поки не зрозуміли. Тому що тільки зараз вирішили, який варіант лавки буде. Буквально по ходу. Сподіваємось, зробимо і відзвітуємо перед вами за кожну копійку. Ландшафт місцевості прийшлося змінити. Тому що не дозволяють розмістити все так, як ми хотіли. Ландшафт місцевості довелось змінити, тому що не дозволяв розмістити так, як ми хотіли. Тому, наближаючись до цього, довелось зняти 3-4 шари старого асфальту. Дійшли до фундаменту старої взуттєвої фабрики, яка була розташована на цьому місці. Зі всіма комунікаціями довелось демонтувати. Багато фундаменту було – демонтажу, бетонних робіт, кам'яних робіт. Ґрунт планували вивезти 50-70 тонн, а вивезли вже близько 200. Федір Іваницький, дизайнер, до проекту долучився вчора. В роботі спирався на європейський досвід. Часу у нас небагато, але коли все це робиться експромтом, коли все це робиться швидко, якісь дуже цікаві речі з'являються несподівано. Речі, які потім виявляються найцікавішими, ніж ті рішення, які продумувались протягом тривалого часу. Ми хочемо тут робити фотозону на кшталт тим, які є у європейських містах.
Колористика. Наше місто має бути чистим, тому переважатиме білий колір. Сьогодні, станом на 19 вечора, працівники підрядної організації поклали 100 квадратних метрів тротуарної плитки. Працюють з 7 ранку до 9 вечора. За тиждень до 8 вересня мають закінчити реконструкцію повністю. На цьому місці буде також зелена зона, яка повторюватиме контури Миколаєва. Марія Савицька, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На Соборній площі зібрались представники малого та середнього бізнесу. До Дня підприємця вони організували ярмарок. Серед учасників ярмарку були бізнесмени, які розпочинали на початку 90-х років минулого століття. В цьому році ми відмітили вже 26 років нашого бізнесу і нашої роботи. У цьому році ми відзначили вже 26 років нашого бізнесу і нашої роботи. Ну що вам ще хочу сказати? Сьогодні мене у обличчя мого колективу привітали тим, що ми посіли перше місце як підприємці у номінації виробництво. Розпочинали ми, як і всі, з чолночників. На сьогодні ми виробляємо меблі, ми виробляємо верстати з числовим програмним забезпеченням. Ми производимо мебель, ми производимо станки з числовим програмним забезпеченням. На думку Артема Ващеленка, бізнесмени потребують підтримки від влади, не тільки від державної, а й від міської. Інакше на підприємництво очікує занепад. Дійсно, для того, щоб малий і середній бізнес розвивався, не так. Дійсно, для того, щоб малий та середній бізнес розвивався, не так багато у держави, у органів місцевого самоврядування, ми кажемо сьогодні про місто Миколаїв, не так багато інструментів, котрі могли б бізнесу допомагати. У нас кажуть, давайте бізнесу не заважати. Так, це важливо, але при цьому завжди хотілося, щоб ми могли стимулювати ті галузі, які для нас важливі, ті напрямки підприємницької діяльності, які потрібні місту. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Танці та лицарські бої. На території городища Дикий сад свято відзначає 24-річчя від початку розкопок та День археолога. Що нового тут знайшли та про плани на майбутнє – далі. Подивитись на виступи прийшли городяни та гості міста. Бої чергували з танцями. Місце, де сьогодні тривали бої, розташоване поруч із археологічними пам'ятниками. Протягом двох тижнів ми зробили таке невелике, маленьке чудо, думаю. Так, як було і як стало. Тобто огородили територію пам'ятника огородженням, поставили вхід, написали, що це городище «Дикий сад». Зробили ми фіксацію, візуалізацію на декількох об'єктах. Тобто зараз не тільки можна бачити фундаменти будівель і котловани, і господарські ями, а можна побачити і те, що було знайдено. Тобто така невеличка візуалізація. Мені, в принципі, подобається, бо якби це дуже гарно, по-перше, що саме такий варіант огорожі, через який можна дивитись, навіть туди не заходячи. В принципі, ну, така оглядовий майданчик. От, загалом, оці ворота вхідні теж дуже, ну, гарно. Я взагалі відстежую за розвитком Дикого саду, самого,
ну не з самого початку розкопків, а принаймні от з часу, коли ще йшла боротьба така за буде дикий сад чи ні, пам'ятаєте, тут хотіли збудувати будинок, і от і до цього часу. От, власне, тому мені завжди цікаві різні заходи, які проводяться в дикому саду. Цікаво спілкуватися з археологами, і загалом мені дуже приємно, що в Миколаєві з'явилось таке місце, така локація, як дикий сад, унікальна насправді в Україні і насправді у Європі, тому що ми знаємо історію дикого саду, ми не будемо про неї багато говорити. Коротше кажучи, це унікальне місце, і ми маємо пишатись миколаївці тим, що його приводять до ладу. За цей час змінилось насправді дуже багато, і від того пустиря, там де збирались бомжі і наркомани, і до цього часу, де, от бачите, як сьогодні все охайно зроблено, поставили загорожу, щоб зайві люди туди не ходили. Проводяться розкопки, вже майже все розкопали. Ну, тобто, зараз це місце просто має бути привернути до себе туристів, так, і зробити Миколаїв ще більш туристично привабливішим. Розповіли про плани на майбутнє. Хочуть на цій території зробити музей просто неба. Нужно продолжать, и самое главное – это то, что нужно создать установу. Потрібно продовжувати. І найголовніше – це те, що потрібно створити установу. Установу музейного типу. Можна його назвати «Музей просто неба». Це традиція загальноєвропейська. Їх називають у Європі скансани. І в Європі вони дуже різних епох. Починаючи від первісних часів і закінчуючи вже етнографічними моментами. І я думаю, що Миколаїв в цьому плані має великі перспективи. Тому що жодне місто України не має своєї історичної частини, центру історичної частини свого сучасного міста. Не мають ось такий об'єкт. Скільки саме потрібно виділити коштів на музей просто неба, не говорять. Але обіцяють докласти зусилля, аби він з'явився. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївська козацька громада запросила школярів міста та їхніх батьків на урок з історії козацтва «Просто неба». Всі бажаючі зібрались у парку «Перемога». Козацькі збори бачила і наша знімальна група. Свій навчальний рік учні загальноосвітньої школи номер 24 мікрорайону Матвіївка розпочали на алеї козацької слави. Тут вони отримали урок не тільки з історії козацтва, а й бойових мистецтв. Сьогоднішні зустрічі 1 сентября проходять по ініціативі батьків. Сьогоднішні зустрічі 1 вересня відбуваються за ініціативою батьків. І це приємно знати, що батькам цікаво передати дітям якісь знання з історії рідного краю, зокрема про козацтво. Тому ми збираємося після лінійок шкільних тут, на алеї козацької слави в парку Перемоги. І сьогодні буде збиратись коло. Ми трохи розкажемо дітям з історії козацтва. В такому заході ми беремо участь перший раз. Це була наша батьківська ініціатива з метою патріотичного виховання наших дітей, тому що в школі ми маємо назву, наш клас має назву «Козачата», тому ми вирішили і згодились на пропозицію от козацької общини. Козаки варять куліш і скликають батьків і дітей на ігри. Першим був двобій на шаблях. Розповідали правила. Готові? Я не слышу. Да! Бой! Есть. І заб'єте зараз друг друга. Вони розказували, як вони воювали. Як це все проскотіло, тому що тоді не було як сьогодні не ходить в спортзал, вони ходили на полі і там і грали, і дралися на мечах. Дівчата будуть грати так, як і хлопці, бо є дівчачі ігри, а є хлопчачі ігри. Для дівчат будуть ігри, от зніми вирви хвіст, будуть ігри також наступи на ногу. Для дівчат можна також гратися в м'які шабли. Тобто всі багато з ігор козацьких, вони підходять для дівчат і для хлопців. Дівчата, можна сорвати шапку? Ти пам'ятаєш, що тебе казаком? Руками, руками. Ти повинен його забрати шапку. Тільки аккуратненько, щоб нас не було. Все, понятно? Начинаем и заканчиваем по команде. Ну, готовы? Готовы? Руки на плечи. Бой! Подходим. Стоп. Победа твоя. Я люблю играть бабу Кутю. Чему? Расскажи. Потому что она весела и
можно разбегаться и кого-то ловить. Снимать шапки. А чому саме ця гра? Тому що там дуже весело. Як розповіла берегиня сьогоднішньої зустрічі Антоніна Квасниця, головним елементом ігор є коло. Воно об'єднує. У нього стали всі учасники. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У ці хвилини в Миколаєві триває 13-й міжнародний фестиваль пісні старого яхт-клубу. Стартував 13-й традиційний фестиваль пісні старого яхт-клубу. І ми з удовольствием хочемо поаплодувати вам, дорогі друзі, які прийшли, несмотря на 50-градусну жару, к началу нашего фестиваля. Ну, ми хочемо, щоб кожен фестиваль по-своєму був новий. Хоча у нас є бажання, щоб кожен фестиваль був оригінальним, хоча формат ми не змінюємо. В тому плані, що представлена вся музика, яка є в Миколаєві в цей час, починаючи від шансону до рок-музики, джазу, бардівської пісні тощо. І представлені всі покоління миколаївських музикантів. Особливості кожного фестивалю – обов'язково нові пісні. Наприклад, пісні про Миколаїв, про яхт-клуб. Особливості фестивалю – нові імена, які обов'язково звучать. Ой, два думки, ой, на горі два думки, ой, на горі два думки, цілилися до купки. Ой, на горі два думки, цілилися до купки. В минулому році хлопці брали участь. Це ми вдруге, нам сподобалось. Відкривати завжди важко. Втім, реакція людей добра. Люди приємні, зустрічають добре, аплодують, посмішки на обличчях. Це приємно. Валентин Бойко займається децентралізацією. Сьогодні вийшов на сцену як співак. Моя надія. Втретє приймаю участь у цьому фестивалі. Це дійсно свято для городян, для міста Миколаєва. Я дуже вдячний організаторам цього семінару. Ну от, я не знаю, переповнюють почуття. Тут завжди зустрінеш старих знайомих, познайомишся з новими. Да. Тут є життя, тут ностальгія. За цим майбутнє. Цього року організатори обіцяють 9 годин музики, з яких 3 години рок, все інше – пісні про Миколаїв, кавер-версії популярних пісень минулих років. Марія Савицька, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі на творчому вечорі свою першу виставку під назвою «Мій світ» презентувала 11-річна художниця Єва Мамонтова. Це мій кіт Кеша. Йому 7-6 років. І він дуже безкетник, тому я намалювала його, якби він іноді сидить так няшний, такі лапочка, а іноді він такий безкетник і любить ганятися за моїм там даним моя така машинка. Свого домашнього улюбленця кота Кешу дівчинка малювала олією з натури. Роботи з його зображенням її улюблені. Я дуже люблю тваринок, там хомячки. Я люблю малювати іменно тварини, тому що вони і складні, і не складні бувають, ну, для малюнків. Ще я люблю малювати пейзажі. Два десятки картин, представлених на виставці, переважно написані олією. І є одна – леопард, виконана акварелью. Для дівчинки вона була першою. Був майстер-клас по малюванню акварелью. А після того, як моя дитина 3 години малювала і принесла це перший її в житті малюнок акварелью, я зрозуміла, що в неї, мабуть, є талант вірити та стимулювати різними школами, зацікавленістю, другими виставками, книгами про художників, розповіддю про художників, про талановитих людей, які
Раніше були мало знайомі, але зараз це шедеври. На вечір прийшли друзі та знайомі Єви Мамонтової. Серед гостей і її вчитель. Вона проницательна. Вона прониклива. Знаєте, що таке проникливість? Це дивитися на мистецтво з іншого боку. А не кожному дано, щоб у краплинці знайти щось цікаве. Можна розмірковувати ВО, а результат отримувати нульовий. А можна і в краплинці знайти величне мистецтво. Картина, де є хлопчик з дівчинкою під дощем. Дуже гарно, мені вона дуже подобається. Для Єви Мамонтової творчий вечір став дебютним та співпав із її днем народження. Під час заходу відбувся благодійний аукціон-продаж картини «Африканка». Її купили за 3,5 тисячі гривень. Кошти художниця вирішила направити у притулок для тварин. Виставка триватиме один день – до 1 вересня. Вікторія Чернявська, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. На території комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Комунарівець» відкрили сучасний спортивний майданчик. Будували споруду 1,5 місяця, а її вартість склала 1,5 мільйона гривень. Він побудований для всіх відділень, які профілюються і розвиваються в даній школі КДСШ «Комунарівець». Це бейсбол, це парусний вітрильний спорт, веслування на байдарках і каної, плавання. Всі діти зможуть здесь займатися ігровими видами спорту, як футболом, як баскетболом, так і волейболом для розвитку, для рухливості, для реагування на ті інші рухи. І тому, я думаю, цей спортивний майданчик послужить дуже корисно для всіх відділень спорту. Відкриття майданчика розпочали традиційно з гімну України. Спортивний об'єкт побудували наприкінці 2017 року. У мене таке враження, що я досі ще сплю, тому що ми нарешті дочекалися відкриття урочистого цього майданчика. Будувався він, насамперед, він будувався швидко, його було побудовано буквально за 1,5 місяці, це в грудні 2017 року. Але через деякі обставини, оформлення документів, там, експертизи і деякі бюрократичні моменти, відкриття затримувалося. Для декого, може, це звичайний такий кусочок, шматочок червоної стрічки, але в цій стрічці вложена велика праця кожного робітника, кожного тренера, депутатського, міського голови. І вона є символом нової епохи, нового такого поштовху в спорті. Дмитро Караченцев займається плаванням 7 років. Юний спортсмен розповідає, такого майданчика учням не вистачало. Тут, по-перше, нормальне покриття, тут не буде брудно, тут нормальні ворота, кошики. Спеціалізація дитячо-юнацької спортивної школи – переважно водні види спорту. Втім, учні кажуть, ігрові види спорту теж корисні для підтримання загального тонусу. Анастасія Дмитрієва займається вітрильним спортом. Дівчина каже, заняття ігровими видами спорту необхідні усім спортсменам. Так, він нам потрібен, тому що якщо ми будемо слабі, то не зможемо ходити на яхті, тому нам треба бігати і займатися спортом, щоб бути сильними. Відсьогодні майданчик введений у експлуатацію. Наступна мета керівництва спортивної школи – добудувати тренувальне поле для бейсболістів. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора і нехай щастить!